Вітаю в прямому ефірі новини на Суспільному. Про життя Одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. В апеляційному суді продовжують розглядати скаргу з вимогою випустити з-під варти власника готелю «Токіо Стар» Вадима Чорного. Чоловіка підозрюють у порушенні встановлених законодавством вимог протипожежної безпеки, що спричинило загибель людей. В суді прокурори зазначили, що Вадима Чорного необхідно залишити під вартою з огляду на статтю, яку йому інкримінують. Також сторона обвинувачення вказала, що у підозрюваного виявили паспорт громадянина Сполучених Штатів Америки, і тому він може переховуватися від слідства за кордоном. У свою чергу, захист підозрюваного та сам Вадим Чорний заперечили ці заяви. Я був уверен, що горіло моє приміщення, і сходя з цього, як говорив, сходя з цього, я дійсно наш час. Тільки коли я отримав ходатайство про обезбрання мер пресечення, я увидел, що горіло второй этаж. Давайте візьмемо кодекс гражданської защити, кодекс цивільного захисту. В соответствии с пунктом со статьей 20.2, 51.1, 51.2, 55.3 ответственность несет Кирилл или уполномоченный особо, официально уполномоченным нормативным документом, приказом, чем угодно. Сейчас я не являюсь ни Кирилл Бейком, ни уполномоченным особо, где бы мне предъявить. Одного з поранених під час пожежі в готелі «Токіо Стар» сьогодні виписують з клінічної міської лікарні номер 10. Про це кореспондентам Суспільного повідомила заступниця начальника департаменту охорони здоров'я Одеської облдержадміністрації Оксана Рокунець-Сорочан. За її словами, стаціонарне лікування продовжують троє людей. Дівчина 16 років перебуває в клінічній лікарні і двоє людей в обласному медичному центрі. Одна людина в медичному центрі перебуває в стані середньої ступені важкості, інший важкий, але з динамікою на покращення. Через 10 днів ми плануємо оперативне лікування, відновлення шкірного покрову. Лікування отримують повністю за кошти державного бюджету в межах фінансування закладу. Представник «Токіо Стар» також приймає активну участь у лікуванні даних людей. Нагадаємо, 17 серпня близько 1 години 30 хвилин в готелі «Токіо Стар» на водопровідній 1А сталася пожежа. Горіло 10 номерів на площі 200 квадратних метрів. Внаслідок пожежі загинуло 9 людей, 10 отримали травми та були доставлені до медичних закладів. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 270 Кримінального кодексу «Порушення прав пожежної безпеки, що призвело до загибелі людей». Наразі тривають слідчі дії. Правоохоронці з'ясовують обставини пожежі, яка сталася сьогодні вночі на території ринку «Північний» в Суворівському районі Одеси. Цю інформацію нам підтвердила заступниця начальниці відділу комунікації та зв'язків із громадськістю Головного управління Нацполіції в Одеській області Світлана Білецька. Правоохоронці вирішують питання про внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею про порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. За інформацією прес-секретарки Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області Ольги Сафронової, на проспекті Добровольського горіло 40 торгівельних павільйонів на площі 350 квадратних метрів. Рятувальники ліквідували пожежу о 5-й годині. Ймовірна причина загорання – аварійний режим роботи електрообладнання в одному з павільйонів. Загиблих та травмованих внаслідок загорання немає. По прибуттю перших пожежно-рятувальних підрозділів було встановлено загорання 40 торгівельних павільйонів на територію ринку. Півгодини знадобилось рятувальникам, щоб загасити пожежу на площі 350 метрів квадратних. Загиблих та постраждалих немає. Ймовірна причина пожежі – аварійний режим роботи електрообладнання в одному з павільйонів. Від ДСНС залучалось 10 одиниць пожежної техніки та 45 чоловік особового складу. Наразі ми намагаємося отримати коментарі щодо пожежі від представників ринку. Сьогодні о 10-й годині в дитячому центрі «Молода гвардія» розпочався фестиваль можливості для дітей з інвалідністю. Мета заходу – створити простір для спілкування та реалізації дітей. Протягом 3 днів вони разом із батьками братимуть участь в майстер-класах, тренінгах, спортивних та культурних заходах. Акція можливості триватиме до 30 серпня включно. Этот фестиваль мы
посвящаем именно нашим мамам, чтобы они немножечко переключились со своих забот в другую сферу. Программа будет состоять из нескольких локаций. Одна локация будет полностью посвящена детям. То есть для детей будет творчество, арт-терапия, различные мероприятия, игры, квесты. Для родителей будет отдельный блок, то есть родители будут находиться отдельно от детей, но тем не менее они будут рядышком. Наразі сюжет готується до ефіру. Більше подробиць у наступному випуску новин. Сьогодні о 19-й годині під стінами головного управління Нацполіції в Одеській області пройде акція проти міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. Про це нашим кореспондентам повідомив один із учасників мітингу, лідер Одеського осередку громадської організації «Автомайдан» Віталій Устименко. Насправді ми використовували за останні роки багато різних способів і форм для того, щоб донести абсолютно очевидні для всіх речі, що реформа поліції не відбулась, вона саботована із самого верху Міністерства внутрішніх справ. І перша особа, яка не має нести за це політичну відповідальність, це Арсен Аваков, нинішній міністр внутрішніх справ. Ми не могли собі навіть в страшному сні уявити, що ця особа якимось чином, хоча б на одну годину, може затриматись в міністерстві з новою Верховною Радою в новому кабіні. Наші кореспонденти будуть присутні на акції. Більше подробиць дивіться у вечірніх випусках. Завтра в Одесі біля пам'ятнику Дюку де Рішельє стартує четвертий фестиваль «Руде місто». Захід проведуть в рамках святкування Дня міста, який відзначають 2 вересня. Про це повідомила директорка фестиваля Наталія Ділієва. Почнеться «Руде місто» з ходи людей. Вони прийдуть від вулиці Дерибасівській через міський сад в літній театр, де пройде концерт. Нашим фестивалем ми помогаем нашему городу, скажем таким словом, брендирование нашего города, а именно присвоение ему рыжего цвета. Мало городов имеет какой-либо цвет, а наша Одесса имеет, она рыжая. Наш фестиваль посвящен писателю Георгию Голубенко, который когда-то написал книгу «Рыжий город», сняли фильм по этой книге «Улыбка Бога». И Георгий Голубенко писал, и это его крылатая золотая фраза, которую я везде повторяю, и мы все ее прекрасно знаем, что Одесса построена из рыжего камня, освещена ослепительно рыжим цветом. Этот город, который дарит юмор, а значит надежду и оптимизм. Одесса – рыжий город. Уже сейчас конкурс «Рыжие таланты» и традиционные замечательные конкурсы, которые полюбились многим, это «Рыжая деточка» и «Рыжая семья», это «Рыжая модница», мы обязательно отметим «Рыжих мужчин». Ну и, конечно, конкурс, который полюбился и взрослым, и детям, конкурс на «Рыжего питомца». «Рыжий» – это синоним солнечный, и вот каждый год проводим мы уже, это традиция, этот фестиваль, прощаясь с летом, и вот наш солнечный год. Лето уже уходит, мы последние лучики ловим. И если вы придете на этот фестиваль, это будет такая хорошая солнечная точка, закрывающая это лето, которая продлит вам его в душе. И вы будете чувствовать это лето еще, наверное, всю зиму. І наразі це всі новини. З наступними випусками вас познайомить моя колега Ольга Міщук. На своїх екранах ви бачите посилання на наші сторінки у Facebook, Instagram та канал на YouTube. Залишайтеся з нами у соціальних мережах, а я з вами прощаюсь. Гарного та вдалого дня!